Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися рецептом баклажанів по-грузински. Ця страва точно зачарує вас і ваших гостей. І спробувавши один раз, ви не зможете зупинитись. Скажу одразу, що це може зайняти трохи часу, але результат точно того вартує. Розпочинаємо з баклажана. Його нарізаємо на такі кільця. Їх товщина має бути не більше сантиметра. Перекладаємо у глибоку миску. Замочувати не треба, а просто поливаємо олією. Перемішуємо і йдемо смажити. Я смажитиму на сухій сковорідці. Якщо хочете, можете додати капку олії. Коли одна сторона підрум'яниться, перевертаємо. Готові кільця викладаємо на тарілку. Коли підготуємо баклажан, берімося за м'ясо. Я готуватиму зі свининою, можна взяти також яловичину. Нарізаємо спершу на стейки товщиною близько 2 см. А тоді на такі шматки. У сковорідку лємо олії. М'ясо вкидаємо, коли вона розігріється. І накриваємо. Коли будете перемішувати, потрібно перевернути кожен шматок. І хай далі тушкується у своєму соку. Як м'ясо буде напівготове, солимо його. Коли випарується уся рідина, м'ясо підсмажуємо до такої легкої рум'яни і забираємо. А зараз будемо робити соус. Для цього беремо кілька помідор. Робимо надрізи навхрест і заливаємо кип'ятком на 2-3 хвилини. Цибулю нарізаємо на чверть кільця. Смажити можна там, де смажили м'ясо. Помідори очищаємо і нарізаємо на квадратик. До речі, їх можна просто розім'яти руками до стану такої ніби пасти. Коли цибуля трохи підрум'яниться, вкидаємо томатної пасти. Перемішуємо і буквально хвилину смажимо. Тоді додаємо неповну столову ложку гострої аджики. Трохи також смажимо і відправляємо у сковорідку помідори. Хай все разом готується 5-7 хвилин. Час від часу не забувайте помішувати. Ось так виглядає наш соус. Його солимо, додаємо хмелі сунелі, пів чайної цукру для балансу смаку. Якщо полюбляєте гостреньке, то можна нарізати перець чилі. І наостанок чавимо чеснику. Коли буде майже готово, посипаємо кінзою або замініть на петрушку. Тепер беремо форму для запікання. Дно змащуємо трохи соусом і викладаємо м'ясо. На м'ясо додаємо половину соусу. Тоді викладаємо баклажани і прикриваємо рештою нашої засмажки. Закриваємо фольгою або кришкою і відправляємо у духовку на 40 хвилин при 180. За 10 хвилин до готовності страву можна відкрити. Це були найкращі у світі баклажани. Я з радістю готуватиму їх не один раз. І вам наполегливо рекомендую спробувати. Смачного!